Шановні українці, українки, зараз ще тривають роботи після російського удару. Жорстокий був удар, тільки ракет 68, багато балістики. Ще більше, ніж 350 дронів різних типів, в тому числі і реактивні шахеди. Тактика росіян незмінна, якнайбільше болю і шкоди українцям і Україні. Відсоток збиття шахедів високий – 92. По крилатих ракетах теж серйозні результати збиття. Я вдячний нашій авіації, мобільним вогневим групам та зенітним ракетним військам. Знищено 6 калібрів з 6 і ще з 33 крилатих ракет 31 сьогодні збито. Тобто, коли є відповідні засоби захисту, наші воїни демонструють справді високий результат збиття. І тільки цим пояснюється проблема з балістикою. Недостатньо засобів захисту. Особливо це стосується ракет для Петріотів. Ми усім партнерам довели і потребу, і головне можливість, як можна дати більше захисту життя. Це просто нонсенс, що в сучасному світі виробництво ще не налагоджено, настільки не налагоджено, наскільки реально треба, щоб був захист людей від балістичного терору. Ми давно звертались і довели, що можемо виробляти, зокрема, і таку номенклатуру захисної зброї, якби Україна отримала від Америки ліцензії на виробництво Петріотів, нашого виробництва вистачало би і на захист України, і на допомогу партнерам, які цього потребують. Ми в комунікації з усіма у світі, хто може допомогти ракетами зараз. Це перший наш пріоритет, і це останній аргумент Росії. Чим і як затягувати цю війну? Саме на балістику Росія робить ставку. Ставка тих, хто хоче миру, має бути на захист від балістики. І тільки цим масованим ударом росіяни вбили 22 людини. Мої співчуття усім рідним і близьким. Станом на зараз ось такі дані. Ще майже 90 людей були поранені. Основною мішенню для Росії цього разу були Київ та область. Знов Путін переміг звичайні житлові будинки. Важка ситуація у Вишневому під Києвом через вторинну детонацію. Сьогодні від ночі фактично кожні півгодини міністр внутрішніх справ Ігор Клименко доповідає по рятувальній операції і розбору завалів, гасінню пожеж. Я очікую від Служби безпеки України і розвідки детального з'ясування того, що сталося у Вишневому. Говорили також з прем'єр-міністром Юлією Свириденко. Кабінет міністрів забезпечить кошти з резервного фонду на допомогу громаді Вишневого. Такі наслідки, що власних сил громади не вистачить. Я дякую усім керівникам громад, кожному українському бізнесу, усім громадським лідерам та нашим партнерам, які допомагають людям і не залишають без підтримки тих, хто постраждав через російські удари. Дуже очікуємо, щоб саміт зараз в Анкарі, саміт найбільш сильних євроатлантичних держав не був пустим. І щоб наш захист життя, наша безпекова співпраця, оборонні можливості тут, в Європі і з Америкою стали більше завдяки спільній роботі і спільним рішенням. Рішення потрібні. Я дякую і тим лідерам, які не мовчали сьогодні, засуджують російський терор. Ми продовжуємо цілком справедливо відповідати на удари Росії. Ми виконуємо план далекобійних санкцій влучно, дієво. Це всі у світі відзначають. Сьогодні наші українські далекобійні санкції досягли НПЗ в Омську. Майже 2,5 тисячі кілометрів від України. Оновлені дрони Фаєрпойнту, тепер Сибір, теж досяжний для української влучності. Відчутна втрата для російської нафтової економіки і важливий результат Збройних сил України. Я хочу подякувати також Службі безпеки України, нашим розвідкам та СБС. Є також влучання в НПЗ у Ярославлі та в інші нафтові об'єкти на російській території і на окупованій росіянами території. Санкції середньої дальності теж працюють. Росіяни будуть ще більше відчувати, що цю війну треба завершувати. Мир потрібен. І Путін повинен прийняти, що мир – це благо, а не катастрофа, як він думає. Я дякую всім, хто допомагає нам
Україні. Я дякую всім, хто дбає про наших людей. Вічна пам'ять усім жертвам російського терору. Слава Україні!